Добрий вечір. В етері телеканалу АТR Прайм. І це час, коли ми обговорюємо найцікавіші теми з найцікавішими співрозмовниками. Мого сьогоднішнього співрозмовника довго представляти не треба. Це дуже відома людина в дипломатичному українському колі, надзвичайний та повноважний посол України, пан Ігор Харченко. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю, пане Ігоре. Я дуже радий з вами познайомитися. Колись надіюся потиснути вам руку, а зараз хочу почати. Знаєте, я просто, коли читаєш вашу біографію, та просто навіть питання не треба вигадувати, тут вони самі напрошуються. І остання ваша посада посла, власне, посада, не звання, а посада, це ви були послом в Японії. І зараз я хочу запитати саме про той регіон, тобто почати з цього. Тобто, якщо припустити, що ця війна може дійсно перерости в справжню світову, то той регіон, ну, за зразком, скажімо так, Другої світової війни, може стати теж гіпотетично театром військових дій. А наскільки, з вашої точки зору, Китай готовий підтримати Росію в якийсь спосіб, так? Чи готовий він відкрити інший фронт там проти Тайваню, ну, фактично проти Сполучених Штатів? Чи спроможен Китай загрожувати Японії, де ви були послом? Наскільки Японія це сприймає, цю ситуацію небезпечною для себе? До речі, і згадаємо про те, що окуповані території японські, які зараз де-факто належать Росії, це теж питання, які японці підіймають і зараз підняли теж з початком цієї фази війни Росії проти України. Тобто я хочу від вас послухати огляд ситуації саме з того боку, ніби очима там японців чи людей, які розуміються на тому регіоні. Дякую. Дуже цікаве запитання. Ви знаєте, мені було самому цікаво зрозуміти мислення стратегічне, в тому числі військово-політичне, такої цікавої, дуже далекої від нас країни, як Японія, і без того, щоб зрозуміти, чим живе народ, де ти представляєш державу, чим він дихає, як він думає, важко робити правильні висновки для того, щоб ця країна стала дійсно партнером твоєї держави. І я старий географ, зі школи люблю різні атласи, мапи, історичні особливо, вивчаю їх у вільний час. І от, що мене вразило, в одні з перших тижнів, коли я вивчав географію Японії, що погляд на світ звідти, з Далекого Сходу, з японського архіпелагу, він докорінно відрізняється від того, що ми звикли бачити з шкільних підручників географії. World Map, тобто мапа світу, абсолютно не так в Японії виглядає, як у нас. Ми звикли, от західна півкуля, там східна півкуля, от десь посередині Європа, європоцентрична. Відкриваєш японську мапу, величезний Тихий океан, посередині Японія. Все решта це якийсь, як у Геродота колись, десь дуже далеко і невідомо що там. Я до чого веду? Найбільшим сусідом Японії, це звичайно, оця от мапа з маличку накладає, звичайно, відбиток і на мислення островітян, назвемо їх так. Як британці є островітянами, довелося працювати свого часу там, так і японці є островітянами. Тут вони, в принципі, з точки зору погляду на життя, вони схожі. Питання безпекові, які хвилюють сьогодні Японію, безумовно обумовлені тим, що саме таке географічне розташування, саме такий надзвичайно потужний сусід через море найближчий Китай,
Найбільші неприємні сусіди для японців – це Північна Корея і Росія. Вони не ховають цього, вони публічно про це кажуть. Північна Корея час від часу пускає ракети, які інколи літають над японським архіпелагом. Тому кілька разів таке було в той час, коли я працював там. І я дуже часто використовував фразу, що от ви бачите, коли корейська ракета летить, а під 200 країн представлено в Токіо, дипломатичний корпус дуже великий, то фактично, якщо вона, не дай Бог, впаде кудись от сюди поблизу, то ми виявляємося всі в одному човні. І тут незалежно, чи ти українець, там, чи ти, я не знаю, пакистанець, чи південноафриканець, чи болівієць, чи американець. Якщо ненормальний диктатор північнокорейський раптом щось йому там під хвіст попаде, то і от цей аргумент, ви знаєте, він спрацьовує краще всього. Світ маленький, він уже не такий, як в Другу світову війну. Інформація надзвичайно швидко розходиться світом, відстані набагато легше можна подолати. Тому світ маленький. І от відчуття того, що світ маленький, воно до японців, мені здалося, що воно вже дійшло. І таким тригером цього якраз була ситуація 2014 року, спроба анексії Криму Росією, коли вся Японія буквально обривала мені телефон. Що трапилось? Що вони хочуть? Що вони хочуть? Я тоді пояснюю, вони хочуть відродити Радянський Союз. Та цього не може бути, казав я. Цього не може бути. Це ж якесь печерне мислення. Ну, на жаль, ми маємо справу з сусідом, який має печерне мислення. От така от ситуація. І саме тому кілька тижнів, можливо, тому я дивився дуже цікаву статистику по країнах, як країни вважають, хто винен в цій війні, яка сьогодні точиться на території України. Так от, провина Росії з точки зору public opinion, громадської думки, найвища покладання вини на Росію, саме в Японії. Навіть більше, ніж у наших таких партнерів близьких, як там литовці, я не знаю, Сполучені Штати, більше 90%. А чому так? Я перепрошую, пане Ігоре, це через окупацію Південного Сахаліну і 4 цих великих островів південних Курильських, так? Знаєте, Японія підписала з Радянським Союзом тоді, перед Другою світовою війною, договір про ненапад. Ну, чим воно закінчилося для Японії в тому історичному контексті, в усіх підручниках історії написано. Тема, вона не зовсім публічна для обговорення, популярна в Японії, але ті, хто займаються міжнародною політикою та й загал японський, вони це прекрасно розуміють і пам'ятають. Слово Росії вірити не можна, слово Радянського Союзу вірити не можна. Тобто, чи буде Китай, ви спитали, підтримувати Росію? Я не бачу наразі, принаймні з тої інформації, яку я отримую, якоїсь такої надзвичайної китайської підтримки в цій агресивній війні Росії проти України. Так, в міжнародних організаціях, де Китай ще присутній, позиція Китаю, в принципі, з 2014 року вона є не проукраїнська. Це треба визнати. Жодного разу Китай не голосував з Україною в жодних резолюціях, які стосувалися Криму, принаймні. Китай озвучував кілька разів позицію, яка, скажімо так, комплексна, вона виглядає на те, що величезний Китай пробує в цих маленьких справах, як російсько-українська війна, стояти над цією війною. А з точки зору субстантивної, з точки зору того, чи Китай допомагатиме, чи допомагає Росії в іншому, на такому фронті, як фронт економічний, я маю на увазі санкційний, то тут теж інформація така досить цікава.
І якщо підсумувати її одним реченням, то сподівання Москви на те, що Китай стане дуже серйозним помічником у цій антисанкційній політиці Москви, то вони не зовсім справджуються, ці сподівання московські. Тому Китай залишається великим світовим глобальним гравцем. В тому регіоні передусім, звичайно, він є основним гравцем. А Японія є в тому регіоні основним партнером, ключовим, я думаю, для України. І те, що ми маємо там такого потужного, доброго і надійного партнера, як Японія, я думаю, це дуже добре для України. Абсолютно так. Я спостерігаю там зараз у стрічці на Фейсбуку посол, який зараз там Сергій Корсунський пише, що Японія залюбки допомагає і буде допомагати. Я думаю, в тому числі через те, що вони розуміють, коли Україна поверне собі свої землі, включно з Кримом, тоді настане час мрії японців про повернення територій своїх, які в порушення договору, які ви згадали, відібрала Росія, Радянський Союз, а Росія продовжує незаконно ними володіти. Як ви думаєте, повернеться Сахалін і Курильські острова до Японії? Ви знаєте, я на своїй Фейсбук-сторінці, коли кілька тижнів тому була перша зустріч делегації московської і нашої, і тоді це викликало інтерес у громадськості нашої. Я написав, так би мовити, пораду нашим членам делегації, таку публічну, що не забудьте там, хлопці, за Курильські острови, щоб Японії їх повернути. А можливо навіть і пів Сахаліну, як то було іще раніше. Бо звичайно, що японці там краще впораються з тим, щоб ці території довести до ладу. Зараз, звичайно, Японія розуміє, тепер я думаю, що можемо сказати, що Японія розуміє, наскільки важливі події сьогодні відбуваються в цій частині світу, наскільки важливі події відбуваються в Україні, які наслідки ці події матимуть не тільки для європейської ситуації, але й для ситуації світової. І, звичайно, ті зміни, які вже ті, хто розуміють плин історії, вони відчувають, що ці зміни будуть. Ці зміни будуть великі. А якраз в епоху таких великих змін оті старі, болючі, невирішені питання, які з дідусевої валізи десь вони там лежать, притрушені пилом, то якраз нагода такі питання із валізи дістати, пилом трусити і повирішувати. Я думаю, що і Японія, власне, може скористатися тим моментом, щоб не просто питання північних територій вирішити. Буквально пару тижнів тому, вперше на моїй пам'яті, публічно вже на найвищому рівні ці території Японія назвала японські. Це те, чого уникала Японія, починаючи з Другої світової війни. Але японці констатували факт – території загарбані. Пане Ігоре, це цілком логічно, бо Росія, вона порушила всі домовленості, всі договори з усіма країнами. Я можу тут просто на пам'ять згадати 10 договорів, які вони просто брутально порушили. І договор з Японією, Кучук-Карнаджійський мир так званий, да? Катерина II порушила, Путін порушив усе, там 9 законів порушив, там договорів, перепрошую, я про це писав у звіті «Путін, війна»,
після вбивства Бориса Немцова. Тобто порушено все, і відновлення справедливості, воно теж має стати тотальним. Ви абсолютно маєте рацію. Японія має рацію, і всі. Про Китай ви так змістовно відповіли, тому переносимося на інший великий остров, про який ви вже згадали, де ви були послом перед Японією. Це Велика Британія. Знаєте, всі, напевно, в Україні були трохи здивовані, зараз вже звикли до цього, трохи здивовані такою потужною підтримкою, як персонально з боку Бориса Джонсона, прем'єр-міністра Сполученого Королівства, так і від суспільства, від парламенту, від країни в цілому. Я просто, коли спілкуюся з людьми нашими, які зараз опинилися в Британії, вони кажуть, що британці підходять просто на побутовому рівні і кажуть: ми так дякуємо вам, дякуємо вашим Збройним силам, що ви б'єте на росіян, бо давно пора було це комусь зробити. Ми вам допоможемо, до кінця будемо допомагати до перемоги. Чому саме, яке підґрунтя у таких настроїв британців? Хоча ніби вони островітяни, вони навіть відділилися від ЄС, і ніби спокійно мають жити, там, не турбуватися ні про що, як швейцарці якісь там. Да? Імперії теж вже немає. Яка мотивація в британців так підтримати Україну і так нам допомагати? Що в їхньому менталітеті, якщо так сказати вже, да? Такого, що вони стали нам такими найближчими з тих, хто не поруч географічно? Це може бути дуже довга відповідь, але я спробую зробити її короткою. І проілюструю одним прикладом. З 2008 року я якраз був там, якраз було літо. Але почну з того, що якийсь англійський письменник кінця 19-го, початку 20-го століття, мені з дитинства запам'яталася фраза, що кожен британець від народження є вільною людиною. Це, власне, невід'ємна частина британця, як він себе розуміє. I'm a free man. Свобода є для британців чимось таким навіть не надбаним, а чимось уже таким притаманним від народження. І британці, на відміну від переважної більшості інших країн, вони за 200 з лишком років Британської імперії побачили весь світ практично, побували всюди, потім імперію так потихеньку, поступово, починаючи з Першої світової війни, і от Індія після Другої світової війни розпустили. Потім зібрали знову у вигляді Commonwealth, British Commonwealth, британської співдружності. Єдина з британських колишніх колоній, яка не є членом британської співдружності, вгадайте хто? Звичайно, Сполучені Штати Америки, які святкують. Я чомусь думав Індія, бо Сполучені Штати перемогли в війні. Вони відокремилися через війну за незалежність, так? А я думав, що Індія не... А чому так, до речі, Індія поводиться зараз? Ми кажемо про імперію, British Empire, і ми кажемо про Commonwealth, British Commonwealth, співдружність. Я перепрошую. Так. Співдружність індус, коли останній раз я цікавився цими питаннями, якраз був генеральним секретарем Британської співдружності націй. У них там чудовий будинок в центрі Лондона на Пол-Молл, штаб-квартира організації, дуже багато. Тобто, чому британці нас підтримують? У 2008 році була якась олімпіада літня, я вже не пам'ятаю де. І якраз в 2008 році я чомусь не поїхав, щось у мене було якесь відчуття, не поїхав у відпустку. Лондон – це серпень, порожній. А я чомусь залишився. І оце саме тоді, коли Москва полізла в Грузію. І мене почали шукати, і уряд, тоді лейбористи були при владі, і консерватори. Так, ви знаєте, а що там робиться? А на вас вони нападуть?
Я кажу, ну зараз, можливо, ні. Але, в принципі, теоретично таку можливість ми не можемо виключати. Тому що це хлопці роблять все, щоб так чи інакше розвернутися в бік колишнього Радянського Союзу. Але це ж крейзі, так само, як японці пізніше, в 14-му. І так далі. Тобто, моментальна реакція британця, як так? Британці звикли грати за правила. От правила встановлені, от вони встановили дипломатичні відносини, ми вільна країна, ми захищаємо свій суверенітет, ми боремося проти неспровокованої агресії. І для британця тут абсолютно чорно-біла картина. Маємо агресора, маємо жертву агресії, яка обороняється. Якщо ви, можливо, не згадаєте, то я це згадаю. У 2014 році в британській пресі промайнула згадка про те, що принц Чарльз, це син королеви, дай Бог здоров'я, Єлизавети II, десь в приватній розмові, обговорюючи ситуацію з інвазією Росії в Крим, десь сказав, що Гітлер робив те ж саме. І потім один із співрозмовників принца Чарльза цю історію переповів не мейнстрімній пресі британській, але серйозній пресі британській. Я пам'ятаю московську реакцію тоді на найвищому рівні. Принц Чарльз не правий. Та якраз принц Чарльз правий. Якраз принц Чарльз був правий. І британці краще, ніж хтось інший у цьому світі розуміють, що таке Гітлер. Тому що британці єдина держава, яка від першого до останнього дня Другу світову війну була на одному боці. Від першого до останнього. І вона довела цю справу до кінця. Тому і не думайте, що це було для британців давно. Це 80 років, але ця історична пам'ять у Британії, вона дуже живуча. Серед не fiction literature, тобто не літератури білетристики, а публіцистики історичної, щомісяця в Британії видається 100 книжок на тему Другої світової війни. 100. І одна з цих книжок, це, до речі, ви згадали Бориса Джонсона, він автор однієї з таких книжок про якраз період Другої світової війни, про роль особистості Вінстона Черчилля в цій Другій світовій війні. Так що британці не просто так. А чому британці? Було б набагато, скажімо так, незрозуміліше, якщо б вони не відгукнулися на це. Бо якраз британці знають, що треба робити, і як треба робити. І Євросоюз теж знає, що робити і як робити, але в Євросоюзі набагато більше треба узгоджувати, а не просто приймати рішення, як тепер просто в Лондоні, коли Британія є поза межами Європейського Союзу. Пане Ігоре, я згадав про Індію і хочу додаткове невелике питання поставити. Якщо Індія має такі нормальні, дружні стосунки зі Сполученим Королівством, чому Індія поводиться зараз так, скажімо, вона не запроваджує санкції? Більш того, вона користується тобто вона нафту скупає в Росії, фактично допомагає Росії. І така поведінка, і, здається, Джонсон десь місяць тому був з візитом в Нью-Делі, але чомусь він не переконав Індію, ніби дружню країну, стати разом з Великою Британією. І як би це відбулося, це була б така перемога дипломатична, політична. Чому це не вдається? Принаймні, поки що. Велике питання і слушне питання, але Індія, наскільки ми мусимо розуміти, вважає себе теж глобальною державою. Вважає себе глобальною державою, і саме тому з питань, які прямо не стосуються її інтересів і прямо не стосуються тих, скажімо, притаманних від народження британцям елементів
розуміння, що ти є вільною людиною і правила треба доконано ним слідувати. В Індії є дуже багато своїх проблем. Дуже багато своїх проблем. І є історія дуже складна відносин з колишньою метрополією Британією. Дуже складна історія. Надзвичайно складна. Крім того, Індія є членом, я не знаю, чи вони ще діють, чи існують регіональних організацій. Так званий БРІКС, так званий БРІКС. Там, в принципі, там, знаєте, цей БРІКС, він доволі умовний, бо там навіть Бразилія бере участь, а Бразилія бере участь в Рамштайні, наприклад. Да? Тобто це важко зрозуміти, чи це діє зараз, чи ні. Айдар, ви знаєте, коли йде велика війна, зараз йде велика війна. Вона, ви кажете, чи буде Третя світова в першому запитанні. Я завжди кажу, що Третя світова війна вже йде. І Москва почала... так само. Фактично, вона її почала ще тоді, в 2008 році. Я би навіть раніше сказав. В той день, коли московський нинішній керівник вирішив поміняти гімн, мелодію, оці от слова, повернув радянський гімн, для тих, хто розуміє російський менталітет, стало зрозуміло, що просто так це не закінчиться. Так, треба було вже тоді готуватися до війни. Вже тоді. Ну, на жаль, тверезих аналітиків з Росії було небагато. Перевага була на боці тих, хто казали, що росіяни перевиховувалися, вони мирні стали такі. І навіть чеченські війни, вони не пихнули цю хибну позицію. Але я хочу, знаєте, про що запитати? Ви дійсно вірно сказали, що для британців правило – це не порожній звук. Так? Але є ще одна країна, теж дуже велика, вона більше навіть за сучасне Сполучене Королівство, для якої ніби правила теж мають значення. Ми навіть знаємо таке слово «Ordnung» там, так? І це Німеччина. Чому поведінка Німеччини так круто відрізняється від поведінки британців? До речі, коли кажуть англосакси, так я нагадаю, там хто географію не дуже знає, Саксонія – це частина Німеччини. Тобто ніби вони мають бути схожими в реакціях на там порушення законів, там на агресію. Але відбувається все навпаки. І чомусь Німеччина має, вона навіть про це каже, комплекс перед Росією, але перед Україною, на території якої більша частина війни йшла Другої світової, чомусь вони комплексів жодних не мають і допомагати нам не поспішають. Яка ваша така сенсова відповідь на це? Що ви думаєте, чому? Я би не казав так, що Німеччина нам не допомагає. Звичайно, завжди очікування у нас особливо, коли ми бачимо щодня, що робиться у нас на фронті з одного боку, в містах і селах. Ми хочемо, щоб це все закінчилося швидше, і щоб ми нарешті цю наволоч викинули з нашої території, щоб роздали всім, кому належить те, що їм належить. І давайте нам всі допомагайте. А чому ви погано допомагаєте, чому мало, чому і так далі, і тому подібне. Згадайте, коли Москва вдерлася в маленьку Фінляндію. Що робив тоді цивілізований європейський світ? Багато допомагали? Нічого. Я знаю, нічого. І навіть Швеція, найдружніша країна для Фінляндії. Туди їхали шведські добровольці воювати за Фінляндію. Абсолютно. Але Швеція як держава, там прем'єр-міністр тоді сказав, що я хочу, щоб Швеція до смерті була нейтральною. І вони не впряглися, як би зараз сказали, за сусідів найближчих, за фіннів. Хоча вони розуміли, що наступні, якщо Фінляндія впаде, так, наступні точно будуть вони. Але все одно вони не підтримали офіційно як держава фінів.
Тому, повертаючись до позиції Німеччини сучасної, я би більш позитивно подивився на той надзвичайно, я вважаю, сильний політичний зараз наратив, який йде з Німеччини на найвищому рівні. Не тільки те, що, припустимо, канцлер, по-моєму, вчора сказав, що ми навіть більше допомагаємо, ніж я там не знаю хто. Але якщо ви почитаєте виступи Шольца публічні протягом останніх буквально кількох тижнів, можливо, вони не так красномовні, як у Бориса Джонсона, бо Борис Джонсон, він, наскільки я пам'ятаю, професійний журналіст, і він вміє так розмовляти in public speaking дуже-дуже барвисто. Німці більш стримані, звичайно, у своїх публічних промовах, але по змісту вони кажуть те ж саме. Вони прекрасно розуміють, що відбувається. Більше того, Німеччина є одним з локомотивів отого економічного зашморгу, який Європейський Союз натягнув на нинішній московський режим. Тому я би підходив до німецької позиції сьогодні з точки зору, що німці в тій ситуації, в якій вони опинилися сьогодні, а сьогодні, так, там є і певні історичні скелети в шафі, ну і багато ще чого іншого, і робота КГБ, ФСБ на території Німеччини протягом десятиліть, і Східна Німеччина, і все оце, і Берлінський мур, і історична пам'ять про те, багато прошу, про Першу світову, про Другу світову. І в цій ситуації я би вважав, що сьогодні Німеччина якраз робить все, що може в тих умовах, в яких вона опинилася. Звичайно, не все, чого нам хотілося би, але Німеччина йде у вірному напрямку. От уявіть собі, десь 20 років тому для пересічного там читача радянських книжок, що він читає новину про те, що Німеччина, дефолтна Німеччина для радянського читача 20 років чи там 30 років тому – це фашисти, грубо говоря. Так? От Німеччина допомагає Україні важким озброєнням відбити агресію з боку Росії. Ну, це ж, поки що не дуже допомагає, якщо чесно. Не дуже допомагає. Ну, тим не менше, рішення про те, що Німеччина допомагатиме зброєю, воно прийняте. Ви уявіть собі, наскільки це, ну, я не знаю, це паралельна історія. Це перелом такий, Так, це перелом, політичний перелом. Це правда. І саме з цієї точки зору я би розглядав сьогодні позицію Німеччини. Я би, звичайно, критикувати, я не знаю, public opinion мусить критикувати свої уряди. І це одна з тих ділянок, по якій працюють і громадська думка, і журналісти, і організації різні. Треба підштовхувати, звичайно, уряди партнерських, дружніх нам країн, для того, щоб вони робили більше. Але треба мати на увазі, що в цій ситуації бувало багато країн. І те, що сьогодні Україна отримує як політичну, як субстантивну, економічну, як і воєнну підтримку, я вважаю, на сьогодні є безпрецедентним. Ні, це безперечно. Такого ні. Ну, слухайте, і війна така в цьому столітті, вона безпрецедентна. І я хочу перейти до наступної країни, де ви були послом. Тут важко знайти таких важливих країн для України, де ви не були послом, бо йдеться зараз про Польщу. Польща, я не знаю, чи ви читали чи ні, там російська пропаганда, вона малює таку картину світу, що Польща вже типу окупувала
Україну. Тобто вони пишуть, що Польща поглинула, я не знаю, як там сказати, це божевілля, звісно, так? Але тобто це свідчить про що? Про те, що стосунки Польщі і України зараз настільки близькі, що кремлівська пропаганда навіть утотожнює Україну з Польщею. Що ви скажете про поведінку Польщі? До речі, найбільше зброї передали нам. Крім того, заява нещодавня на Анджея Дуда, який сказав, що не треба зберігати обличчя Путіна, бо ніхто не пропонував зберігати обличчя Гітлеру. Це він натякнув, звісно, на Макрона. Якою вже є, ну ми бачимо, якою ще може стати підтримка з боку Польщі нас у цій війні? Я не знаю, яка підтримка може бути ще більша, ніж від Польщі. Це дійсно, якщо використовувати заяложений радянською пропагандою термін братерський, ну, до речі, Шевченко використовував багато українських літераторів 19 століття та й пізніше використовували цю термінологію і в своїх творах, і в листах брати-поляки. У нас дуже складна з поляками історія. Дуже. Візьміть будь-яку європейську країну, будь-яку. Ну, сусіди завжди. Там і війни були, і суперечки, конфлікти. Це така історія. Але те, що ми бачимо сьогодні, який рівень підтримки Польщі для України, це дає, звичайно, російським пропагандистам теми для чергових фантасмагорій абсолютно. І це дуже добре, до речі. Пане Ігорі, я хочу вам поставити запитання, перепрошую, так, на межі фікшн і нон-фікшн, так? Нещодавно була новина про те, що відбулося в Кишиневі, до речі, спільне засідання парламентів Молдови і Румунії. Про Румунію я ще запитаю, ви там теж були послом. Але, ну, звісно, вони можуть просто об'єднатися, бо це, ну, в принципі, одна мова і, в принципі, історично це єдиний народ. Я не втручаюся в політику Молдови і Румунії, але вони дуже близькі, та справді, дуже ближче за нас з поляками. Але, а чи можна припустити, наприклад, якусь унію з Польщею, не єдину державу, а якусь таку нову, зараз вся політика переформатовується. Зараз же кажуть про там, може бути союз поза Євросоюзом, там з Британією, Польщею, Литвою, з нами, з країнами Балтії. Але ось конкретно про Польщу хочу запитати. Чи може ми рухаємося саме в той бік, щоб найтісніше, ну такі надзвичайно близькі, безпрецедентні стосунки встановити саме з Польщею, враховуючи те, як вони поводяться в цій війні, як вони нам допомагають, які вони нам близькі, і скільки наших людей зараз у Польщі перебувають? Знаєте, я думаю, у нас зараз, давайте так, пріоритет головний, політичний, я вважаю, я думаю, переважна більшість моїх співгромадян так вважає, і вони правильно це вважають. Головне нам зараз розбити цього ворога, скажімо. Розбити. Це ключове завдання. Як облаштовувати собі життя на майбутнє після того, як ми розіб'ємо цього скаженого ворога і разом з нашими партнерами, хто нас підтримував, хто нам допомагав, вирішимо, що з ним буде далі. Це буде велике питання. Що буде далі з тією територією, яка нині носить назву Російська Федерація? Що з нею буде далі? Ми згадували Китай, Індію, Японію, але ж ми сусіди з цієї території. Так от з поляками я, наприклад, не вважаю, що нам треба якісь формальні, там, у нас є, от міністр Кулеба в минулому році
Люблінський трикутник. Так, трикутник. Я колись ще до того, як почав їздити послом, працював політичним директором Міністерства закордонних справ в першій половині 90-х років. І отам я з Польщі не вилазив тоді. Знаєте, і з цими хлопцями ми переговорили все, що тільки можна. Одна з ідей, яку ми тоді з колегою обговорювали, була зробити українську якусь польську спільну військову структуру. Ми її довели до кінця. Укрполбат, він досі існує. Тобто із політичного планування воно стало реальністю, тепер використовується. Оці формальні всі об'єднання, вони перевіряються на ділі. На ділі ми маємо зараз діло, надважливе діло. Для нас надважливе, для Європи надважливе, але в Європі найкраще всіх розуміють, що це діло важливе саме поляки. Саме поляки. Тому що наступна територія за Україною – це Польща. Тому що Польща тричі була розділена за участю Росії. Тому що таке Росія, поляки знають, ну скажімо так, не гірше, ніж краще ми. За всіх. Краще за всіх у світі. Це не абсолютно точно. Не краще нас, але не гірше, ніж ми. Саме тому в цьому контексті, я думаю, що ми знайдемо можливість з Польщею порозумітися в будь-якому випадку, якщо ми порозумілися в головному. Оце те, що зараз. А те, що між сусідами у Європі завжди там маса у будь-якого. Є речей, які можна або забути на певний час, або навпаки розвивати їх, то ми, до речі, Польща і Україна разом, це дуже любили деякі журналісти, коли я там працював, це років 20 тому. Польща і Україна – це разом майже 80 мільйонів людей. Так це майже Німеччина, а може більше за Німеччину. Я тоді жартував, кажу, що давайте Польща велика країна за європейськими мірками, Україна велика країна за європейськими мірками, і ми сусідні країни, ми дружні країни, ми партнерські країни, і ми зможемо домовитися з будь-якого питання. От такий от підхід. Зараз ми бачимо, що поляки просто ну, ви згадали Дуда. Дуда повторив те, що сказав принц Чарльз. Так, поляки розуміють, що відбувається. І поляки знають, кому треба допомагати. Поляки великі молодці, як і британці. І я хочу вже нас там 8 хвилин закінчується. Все-таки перейти ближче до Криму і закінчити питанням Криму, звісно. Але трохи пару слів запитати про позицію Румунії. Румунія, вона теж дуже антиросійська і теж підтримує Україну. А яка її роль може бути, наприклад, в Чорному морі? Бо вона ж країна НАТО і має флот свій воєнний в тому числі. І вона грає свою роль. Що ви з Румунією скажете? Більше того, мій добрий знайомий із старих дипломатичних часів румунський дипломат сьогодні є заступником генерального секретаря НАТО. Румуни – чорноморська країна, Румуни – країна НАТО. Румунія підтримує Україну і політично, і в міжнародних організаціях. І Румунія, я думаю, має в тому числі і можливості для того, щоб, використовуючи своє географічне положення, а також членство в НАТО, відігравати більш суттєву роль в питаннях, які на сьогодні є надзвичайно актуальними, а це безпекова ситуація в регіоні Чорного моря. Тому Бухарест на сьогодні – це теж дуже важлива із безпекової точки зору для нас столиця. І дуже добре, що ми маємо дуже, мені здається, надійного, передбачуваного в особі Румунії сьогодні партнера саме на цьому напрямку. Взагалі Румунія дуже цікава країна. Якщо хтось не знає, я скажу такі пару цікавих фактів.
Ну, наприклад, нинішній президент Румунії і походження етнічного німець, з німецької етнічної меншини. Там небагато, там, в принципі, ця країна майже мононаціональна, там 93% румунів. Але румуни обирають своїм президентом етнічного німця. І це для них абсолютно нормальна ситуація. Плюс там, якщо хтось не знає, там живе певна кількість, декілька десятків тисяч виходців з Криму, людей, яких колись Російська імперія примусила залишити Крим. І вони є членами Всесвітнього конгресу кримських татар, і ці люди абсолютно теж проукраїнські, і вони навіть мають представників в румунському парламенті, причому вони мали там місця навіть у фейковому парламенті Чаушеску, а зараз тим більше, і мають підтримку румунського уряду, так просто для довідки, як то кажуть. І в нас залишається 5 хвилин рівно. Я відчуваю вас як дуже мудру і далекоглядну людину. Я хочу, звісно, запитати вас про Крим, про долю Криму, про визволення Криму. Наш президент сказав, останнє, що він сказав про Крим, що це буде все ж таки зрештою відбуватися дипломатичним шляхом, але без військового шляху тут точно не обійдеться, так? Ваше стратегічне бачення, коли я не питаю, бо це така спекулятивна тема, коли. Скажіть, будь ласка, коротше кажучи, що буде перед тим, як сумісний парад буде в Криму британської армії, української армії, там наших союзників, щоб поставити крапку навіть на історії кримських війн і взагалі на всьому, що порушила Росія за останні декілька століть? Крим, безумовно, повернеться. Безумовно. Тут у мене немає жодного сумніву. В Росії був письменник, помер він, здається, вже, який колись був, я колись ще читав, студентом був, по-моєму, «Острів Крим» називався цей роман. Він помер, да, Василій Аксьонов. Да. Василій Аксьонов, от. Так от, Крим, я думаю, попроситься назад сам. Оце давайте так. Як він може попроситися? Такого суб'єкта ж немає, як Крим. Тобто це окупована територія. Яким чином може? Тобто ми, кримські татари, ми навіть не просимося. Ми вважаємо себе частиною України. А за інших я не знаю, як говорити. Яку вони думку мають? Вони ж приховують, в принципі. Крим – це Україна. Це просто не обговорюється в світі ніде. В нормальному світі, я маю на увазі. І саме тому Крим повернеться. Ви спитали, коли, яким чином, згадали, що є точка зору, що там військова, дипломатична, там політична, я не знаю, дорога до цього повернення. Дорога, мені чомусь здається, що вона буде навіть простішою, ніж ми думаємо про це. І ніж ми можемо собі зараз уявити. Я зробив припущення, отак як я собі думаю. Звичайно, кримські татари – це сіль цієї землі. Звичайно. І у них, та і в мене, жодного нормального українця немає жодного сумніву, що Крим повернеться. Яким чином? Це вже питання, як то кажуть, тактики. Стратегічно питання абсолютно, тут нема питання. Тут питання коли, питання часу. Питання часу, механізм його повернення, він не виходив, він є тимчасово окупованою територією. Коли припиниться тимчасова окупація, тоді Крим повернеться в законні свої існуючі рамки. Стане знову, як і був, частиною України. Нової України, яка розіб'є цього гада фашистського, московського і пане Ігоре, ви відповіли вкрай дипломатично, але з іншого боку і дуже чітко. Я дуже вам вдячний, що ви знайшли час
А я здивований тим, що раніше з вами не спілкувався в етері АТР, бо це дуже цікаво. Ви людина дуже змістовна і досвідчена, і така далекоглядна, як я сказав. Дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. До нових зустрічей. З нами був Ігор Харченко, дипломат з великої літери Д. А глядачам телеканалу АТР я хочу подякувати за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтеся, за те, що радите іншим підписуватися на різні акаунти телеканалу АТР, зокрема в Ютубі, за те, що ви долучаєтеся до спільноти, яка підтримує нас на Патреоні, і взагалі в будь-який спосіб підтримуйте канал АТР, бо канал АТР працює, ні, воює за вас, разом з вами, разом з нескореним Кримом, з Україною і з усім світом проти суцільного всесвітнього зла. І це зло буде покарано, російський рейх буде зруйновано обов'язково. А вам я кажу до нових зустрічей. Дивіться АТР.